Привіт, мене звати Андрій Дяконюк, і я педагог-організатор в клубі «Науковий», а також засновник студії інноваційної освіти «Робоманія». Тут ми разом з дітьми вчимося програмувати квадрокоптер «Робомастер ТТ». Також ми маємо робота «Робомастер» і «Пікор». Ними можна керувати через програмування Телоїду і через Мінт Плюс, копії в скречі. Тут ми зараз почали вивчати програмування зі скречу. Далі будемо йти від простішого до складного, все вище і вище. І через декілька місяців я очікую, що вже буде окрема група, яка буде працювати з Python. Ми конкуруємо з інтернетом за увагу дітей. Мені дуже подобається керувати цими роботами. Вони практичні. Батареї тримають 13 хвилин в польоті. І ще тут досить нормальна камера. На даний момент я вже бачу, що діти почали розвивати просторове та алгоритмічне мислення, а також логіку. І найголовніше, коли вони сюди приходять, вони звідси не хочуть йти. Тобто їм подобається, вони хочуть ще і ще. Є вже моделі дронів, на яких літають люди. Скоріше всього, в майбутньому машини будуть літати. Я є щасливий бути одним з перших викладачів в Україні, який працює з програмою від DJI Education. Ця програма є дуже сучасною, інноваційною, затребуваною та з поглядом у майбутнє.